Сьогодні можемо спробувати зробити схожий по структурі файл, але будемо його використовувати для того, щоб зробити таку собі імітацію реєстрації і авторизації на сайті. Заодно розберемося, що таке сесія. Ого? Ого. Все, поїхали. Робимо файлик. Називаємо його реєстрація. Так. Як і в попередньому випадку, робимо читання з файла. Перевіряємо, чи файл існує. Якщо файл існує, з нього пробуємо доставати з масив. Якщо немає файлу, то просто робимо новий. Далі спочатку давайте напишемо якийсь HTML. HTML. Не видно? А, це ще мій косяк, бо я... От. Form. Method. Post. Label. For. У нас буде email і пароль. У нас же ж сайт буде... Так, да, до речі, паралельно з тим всім, що я тут пишу, можете собі думати над ідеями для своїх проєктів, що хочете. Тобто вам треба буде, ну, поки що з того інструментарію, що у вас доступний, треба буде зварганити сторіночку, на якій буде облік якихось речей. Будь то люди, товари, будь-що. Просто структура така сама є. Дані, які записуються в файлик, і потім з цим файликом ви працюєте. Там додаєте, видаляєте, редагуєте. От як вам душа бажає. Так. Так, це мені, правда, тут автокомпліт. Ну, така формочка. Формочка як формочка, нічого дивовижного в ній нема. Два поля. Два лейбла. Що зараз зробимо? Submit. Input type submit. Value. Sign in. По-моєму, так. Sign up. Sign up. Sign in. Ой, не помню. А це, звісно, я... Sign up. Да. Sign up. Вот. Формочка. Будемо з неї брати дані, записувати в файлик. От. Якщо формочка, і маємо метод post, то відповідно треба очікувати, що будуть дані в масиві post. Через isSet перевіряємо, чи є поле email, і чи є поле пароль. Post password. Якщо є, якщо вони є, то виконуємо присвоєння в змінні. Його пишеться? Так, це пишеться. Це вже пишеться. Сподіваюся. Мені здається, що попередній теж писався, але його не дозалив на YouTube, а потім видалив. В тому то й проблема. Так, якщо ми зберегли їх в зміні, це ще півдороги. Ми могли написати порожні строчки і відправити їх. Відповідно, в нас би... Давайте тут зробимо якийсь принтер. Глянемо, що буде. Отак. Так, забираю, пробую відправляти. Тут порожні строчки. Ну, такого ж юзера записувати немає сенсу. Того ми робимо перевірку ще один. Якщо email і пароль. Що це означає? Це було б рівносильно тому, щоб я написав перевірку через там empty, наприклад. Чи воно не порожнє.
Тобто, якщо воно не порожнє, то воно буде вертати true. Якщо там буде пуста стрічка, то воно буде вертати false. От. Якщо вони обидва не порожні, тоді вже можна робити додавання в масив юзерів. Там email. І email. Password. Password. Так. В іншому випадку, в першому error, там please enter data. Це ми забираємо. Тут описуємо error як порожню строчку. І тут десь можна зробити, якщо error, то виводимо error і робимо йому там колір червоний. Очевидаючий, да. Пробуємо. Так, ну мій автокомпліт, звісно, мене зараз замучить. Ну, от в такому дусі. А якщо ми поставимо поля? Що? Так, я можу вам його показати. І, до речі, лайфхак, якщо хочете дізнатися пароль когось з ваших домашніх жильців і паролі, яких збережені, можна от як зробити. Прописуєте юзернейм, він автокомплітом підкидує пароль, заходите в DevTools, міняєте тип інпута на текст, і вуаля, пароль. Все. Дуже, дуже легко розкрити. Сохраняні паролі, ти не побачиш значення. Вони закодовані, ти не побачиш ні значення. Не можна. Ти не можеш подивитися збережені паролі там. Тільки в той момент, коли вони заливаються конкретно в інпут. Попробуєш. Може і так. Ну, власне, нажимаємо Sign Up. Та-дам. І в нас появився файлик. Де він там, той файлик? А, не появився. А чого не появився? Щоб записувався файлик, правильно. І того. Пишемо файл, put contents, там пишемо serialize, серіалізуємо цей масив і засовуємо його по імені. От сюди. А, тільки я поміняв місцями аргументи. Першим мав бути шлях до файла, а наступним самі дані. Того треба зробити отак. Да. Ну, відповідно, файл під контент передалося два аргументи. Один це шлях до файла, інший це дані. А дані це результат виконання іншої функції. Функцію передалось. Передався масив. Ця функція вернула строчку. Ця строчка записалася в файл. Так, дубль 2. І users. Щось там собі лежить. Ні, це ключ. Це ключ у масиві. А це значить. Хорошо. Ну окей. А якщо. Давайте не так. Давайте у нас там ще буде first name. Вона буде порожня. Або давайте, ні, просто name. І давайте age. Вона буде порожня. Отак зробимо. Зареєструвались. А тепер ми зробимо окрему сторіночку, на яку може зайти. Користувач за допомогою свого логіна і пароля. І там буде вже формочка, ну, типу, як його особистий кабінет, де він може ввести всі свої дані. Так, ну, суть в тому, що я зараз покажу, як робити авторизацію. Ну, прям не таку авторизацію, як авторизацію, але щось похоже на авторизацію. Так, файлик registration лишаємо в спокої. Робимо файлик і називаємо логін. Типа як вход, де він там, той логін. Логіка в логіні частково така сама. Читаємо юзера. Тут десеріалізуємо, ну, читаємо файлик, десеріалізуємо його, достаємо масив. Очікуємо теж так само з поста форму,
Але тут трошки іншу річ треба робити. Тут треба виконувати пошук по цьому масиву. Відповідно, робимо, перебираємо цю дату. Далі, якщо датум email дорівнює тому імейлу, що ми передали, то треба ще перевірити, якщо пароль дорівнює тому паролю, що ми передали. Якщо пароль не дорівнює, пишемо error incorrect password. Якщо не знайшли, зараз тут зробимо таку зміну find, вона false. Якщо знайшли, робимо її find true. А якщо вона тут лишилась false, тобто ні разу вона не стала true, то відповідно жоден email не підійшов. І тоді можна робити помилку, яка називається correct email. Тобто такого email нема. Якщо ж пароль підійшов, то тут треба буде щось зробити, що ми зробимо трошечки пізніше. Ехо, пишемо окей поки. І перестанемо чого робити. Окей, заходимо на сторіночку логін. Зараз у нас буде тайтл не той. Логін. І тут вже буде sign in. Щоб взагалі по красоті. Давайте поки сценарій того, що в нас написано там admin 2. Нажимаємо sign in. І нічого не робить. А ошибка чи не вивела? От, це і хороше питання. Чого ошибку і не вивела? Зараз розберемося. Датам, блам-блам-блам-блам-блам. Порівняла. Хей. Ну, типу, false. А якщо він false, то воно сюди не зайде. А воно false було, бо true не стало. Того треба було писати не знайшли. Ну як би. Якщо знайшли, то помилка. А в нас логіка така, якщо не знайшли. От і все. Ей. Це вже не круто. В мене закінчуються варіанти. Правді бажати його. О, я просто не зберіг файл. Окей, якщо логін правильний, пробуємо вводити якусь кракозябру в пароль. Correct password. Що якщо вони обидва такі, як треба? Ок. Так. Ну, тобто, після того, як ми авторизувалися, як на сайтах зазвичай відбувається, нам вже цю форму не показують. Показують щось інше. Правда? Хорошо. Із сігнсайн. Не знаю, не так. Як це назвати змінну про те, що він авторизований. Називаємо he has used. Не ламай стіл, будь ласка. Не ламай, будь ласка, стіл. А, у нас просто може бути юзер. Все нормально. Юзер, датум. Окей. Тепер, якщо... Що ви такі злі? Вам потім... Ні, чого? Корпоратив людей таких, як я, нема. Що? Ну, я ж не працюю на офісі. Так. Отож, бо. Поки що це if забудемо. Тут я зробив таку от перевірочку. Тобто, якщо ми знайшли нашого юзера, то ми такі зберегли його дані в зміну user, оця яка зверху false, і вже не виводимо форму. А натомість можемо поки що вивести інформацію про
цього юзера через принтер, поки що через принтер. От, так воно собі виводиться. Можна, звісно, ще формочку накатати якусь, або написати там hello, і тут вивести там user, email. Але дивіться, в чому справа. Ну, окей, будь здоров. Якщо я заходжу на сторінку, просто заходжу на сторінку, зараз візьму та відкрию, то мені знову треба вводити формочку. Такий, типу, нажимаю, тоді вже все норм. Але якщо я знову зайду на сторінку, то знову треба вводити формочку. Якби ж була можливість десь зберегти на стороні сервера інформацію про те, що вже з цього комп'ютера, з цього клієнта хтось вже авторизувався, і авторизовувати його ще раз не треба. От було б добре, правда? Так, така штука в комп'ютерному світі зазвичай називається сесіями. Це коли на стороні сервера ви тримаєте інформацію про клієнта якусь. І ця інформація живе між запитами. Тобто, незалежності від того, що ви от зараз зайшли на сторінку, через півгодини, ще через годину. І він якусь інформацію невелику, але може зберігати в себе і тільки для вас її віддавати. Тобто спеціально для одного клієнта, нікому іншому. Для роботи з сесією є такий чарівний масив, який називається Session. Можна спробувати його поки вивести і подивитися, що буде. Ой, немає. А чого його немає? Для того, щоб сесія почала працювати, треба викликати функцію, яка називається Start Session. Session Start. О, да, навчу я вас. Session Start. Вот. Після цього в ній там поміщаються якісь собі зміни. Странно. Це не з цього проєкту. Зараз. Хвилиночку. Треба якось затерти по-швидкому. Окей. Отак то краще. Ви запускаєте функцію Session Start, яка дозволяє вам працювати з сесією. Потім в цю сесію ви можете щось ставити. Наприклад, юзера. От Session по ключику User. Ставити туди от то, що ми знайшли. Все. Тепер робимо таку от логіку. Якщо в масиві session є user, то user дорівнює от звідси. Да, все, дорівнює от. Так, тут поки його лишимо для показу того, що відбувається. Пуста сесія, і нічого не зберігається. Нажимаємо sign in, а нічого не відбувається. Інтересно. Зараз. Так, все правильно написав? Session. Да, все правильно написав. От. Що сталося? В масив session записались ключик user, в ньому там масивчик. Тепер, якщо я заходжу ще раз, то він вже виконує оцей if, вставляє сюди значення. Нам вже не треба знову в циклі його шукати. І тут, відповідно, вже цей if проходить в цю сторону. Вуаля, воно працює, воно авторизоване. Все, тепер тут можна там виводити всякі формочки. А як я проєктор знайшов? Ну, от тут я знайшов юзера по його паролю і логіну і записав в сесію. Дивись, якщо я зараз зайду з анонімної вкладки, з іншої сесії, то тут буде все по новій. Сесія працює для кожного клієнта унікально. На стороні сервера генерується унікальний ключик Session ID, і він живе тільки між цими. По чому ідентифікує юзера? По комп'ютеру, по IP-шнику? Зараз. Що ти справді хочеш дізнатися? Просто якщо не розумієш, це іменно ти, що наводиш пароль. Зараз я тобі знайду його. От. Видно, не видно. А що це таке? От, а що це таке?
Ваш TTP пакета, ваш TTP запита або відповідь є структура. Ця структура – це два різних поля. Це хедери і боді. Хедери – це метаінформація. Метаінформація – це інформація про інформацію. А боді – це відповідно то, що браузер там вже обробляє. Ну, типу, там HTML, CSS, картинки, будь-що. І в request-хедерах, в тих хедерах, які браузер відправляє серверу, він може передавати в куки, передавати ключ, який називається PHP Session ID. І от по цій Session ID його і знаходить. Ну, браузер, сервер дивиться, чи є такі куки. Якщо він є, то з нього дістає сесію. Сесія виходить не по IP, а по браузеру. Так, звісно, не по IP. Давайте попробуємо. Не будемо голослівними. Так, де там вони? Applications, cookies, та-да-да-дам. Почистили. І... Опа! Тепер давайте знов. Ей, залогінулись, холєра. От, залогінулись. Заходимо назад. О, все ж знайде. Все. От таким чином працює. Що таке куки? Ну, як вам розказати? Це не зовсім тема нашого курсу. Але важливо знати? Ну, звісно, треба. Куки, вони це... Знаєте, була така колись казка про дітей, які там десь заблудилися, і за допомогою крихт від печення вони знайшли, типу, як... От. Власне, того ця фігня і називається куки. Ви можете, ну, типу, як крихти від печення. Ви можете передавати на сервер якусь інформацію про себе, що він потім відслідковував вас як клієнта. Тобто ви зберігаєте певну інформацію між запитами. І це дозволяє, типу, не... Це дозволяє от якраз робити сесію і всякі такі речі. Крім цього, там багато всяких ключів скидують різні сайти для того, щоб відслідковувати вас. От, наприклад, всякі Google і Яндекс, вони своїми скриптами аналітики в куки записують якісь значення, щоб, ну, унікальні для вашого комп'ютера, щоб потім, якщо ви заходите на якісь інші сайти, вони подивились там ці куки і такі, ага, це той самий там клієнт, все, ми поняли, хто це. Ну, коротше, куки дуже... Дуже поширені в використанні. Ну, поки що вони нам треба тільки для того, щоб налагоджувати сесію. От так. От так працює сесія. Крім Start Session, є ще ряд інших функцій. Можна оцей ID-шник отримати, здається. Чи то... Ні, не цю функцію. Є функція, щоб отримати якраз цей самий ID-шничок. Тільки я її теж не знайду. Давайте так зробимо. HP Session. Знову і спробую звернути. Трам-там-там-там-там. Ну, от, власне, то, що ми і написали. Подивились, що в масиві Session нічого немає. Якщо нема, якщо є, то задали. Якщо вже було щось, то просто збільшили. Відповідно, от таким нехитрим способом можна рахувати кількість відвідувань сторінки з одної, з нового користувача, одної сесії. От. Ну, сесія – це масив, звичайний асоціативний масив, ви можете з ним робити все, що захочете. Через unset, наприклад, удаляти ключі. Так само через там присвоювання, присвоювати. Ну, тобто, все так само, як звичайний масив. Да, от тут ще. Не очищайте сешн цілком. Спользує. Так робити не варто. Ну, просто можуть вилізти якісь це не бажана поведінка. Так, я хочу якийсь код знайти. Ага, не знайду. Окей. Я другого скрипта, ви можете отримати доступ до цього файлу сесії, поки він не буде закритий. Це вам теж не треба. Окей. Власне, от, і в цю сесію ви можете додавати не тільки там юзера, а можете додавати ще якісь дані.
що вам заманеться. Ну, що вам на сайті треба буде, то туди і закинете. Ну, теж майте на увазі, що туди закидувати прям агромінні дані немає сенсу. Бо це все зберігається в файліках на сервері, зазвичай. І... Ні, ну не то, що перезагрузка, просто воно може, якщо дуже великі дані записані в сесію, то сервер повільніше працює. Ну, це, ну, це треба постаратися. Більше, чим більше записано на сесію, більше буде. Ну так, да, бо треба просто дістати. По суті, це той самий файлік, як от ми робимо це вручну, так само там PHP, сервер PHP, він робить це просто в себе там внутрішньо. Знаходить по ключику файлік, розшифровує його, переводить його в масив і присвоює в масив сешн. Так, це, власне, все. Знаєте, що ще хотів я розібрати з вами? Мені здається, що ми до кінця розібралися з шляхами по файлам. Ну, по шляхах файловій системі. Всі файли, як мають якусь точну адресу в файловій системі. Для того, щоб отримати, для того, щоб дізнатися, ну, отримати доступ до якогось файлу, треба передати його конкретну адресу. Адреса складається з назви папок, в якій лежить той файлик, і, власне, назви файлик. Є шляхи абсолютні, які починаються зі слеша. Ось. І шлях, який починається слеш, або в випадку з Windows, в Windows там, з бекслеша чи там, з цього локального диска, це шляхи, які будуть шукати файл відносно цілої файлової системи. А якщо ви напишете от так, без слеша спереду, то пошук буде виконуватися в залежності від базової директорії. Що таке базова директорія? Це директорія, в якій був запущений PHP-скрипт. Власне, там, де він лежить. Uh-huh. От. Тобто будеш шукати папочку user, в ній папочку dir1, а там файлик txt. Цю базову директорію можна поміняти за допомогою функції якоїсь, то там, зараз загуглю, change base dir. Change base directory. Chdir. Да. І відповідно, якщо ви зробите chdir, то і вкажете якусь там іншу директорію, то після того, як ви будете працювати з файлами, з шляхами з відносною адресацією, воно буде шукати відносно тої папки, в якої ви сказали. Яку ви зазначили за головну. Крім цього, в PHP є ще константи, які дозволяють отримати назву файла. От є така константа, яка називається файл. О, зараз заберу це непотребство. От. Константа файл, вона повертає повну назву до файла, який, в якому ви її вивели. Дивіться, зараз ще покажу один нюанс. Файл назвемо, наприклад, тест2. Такого, що в нас нема. От є в нас файлик тест2. Я в ньому роблю echo file. А тут роблю include. Підключаю його. Include. Тест2. Бачите? Тобто, незалежності від того, що запускався файлик логін, виконувався оцей код файлику тест2 через то, відповідно, ці константи працюють відносно файлів. Це варто розуміти. Крім константи файл, є ще константа dir. Directory. Це папка. І все те саме, тільки без файлика. Безкінечний результат, да? Тобто, ну, папка, в якій лежить той файл, в якому написаний цей код. От. Так. Файли. Файл запущу з комп'ютера, який буде в іншій сіті знаходити, який воно буде. Його? Ну там, де він. Іменно файлової системи, так. Тої файлової системи, де він лежить. Тобто він ніякого відношення до клієнта, до мого браузера не має. Він
Браузер не знає, де лежить. Ну, типу, де виконується файл, там і отримуються ці дані. Ну, інколи ці константи, вони корисні. А, і ще раз нагадую за константу directory separator. Вона визначає роздільник між директоріями в залежності від операційної системи. На Linux і Mac це slash, на Windows це backslash. Так, хорошо. Може, у вас якісь питання будуть? Ну, це не функція, яка міняє слеш, це функція, яка замінює строчку на строчку. Зараз покажу. Зробимо якийсь там шлях. Які в нас там шляхи? На фоточки. О, давайте. Копірілейтів пас. Ось. І я хочу, щоб цей код виконувався, ну, щоб цей шлях працював і для Windows, і для Linux. Я буду шукати слеш, замінювати на directory separator і буду отут. У випадку, якщо ви виконуєте оці дві строчки на Windows, то ці слешики будуть замінені на зворотні слеші. Можна взагалі зробити отак, написати через прямі. Замінити. О, вже поставлені такі. Правильні, так. Да. Так, ще питання. Файли, сесія, форми, пост, get. Скажи, що вас так пальчика на мене з тобою зустрічаються, ти показував, як відкривати файл, якщо там не було как хост. Лише через папки, виходить? Ну, от приклад. То. Ну, всі папки між собою розділяються. Або слешами, або бекслешами. Ну, і да. І якщо ви пишете адресу файла, то майте на увазі, що треба прописувати розширення. Тобто, якщо я не напишу розширення, то це зовсім не той файл, якщо з розширенням. Ну, так, бо файл без розширення – це зовсім інша адреса. Сьогодні тобі точно не дадуть спокою. Так. Хорошо. З цим зрозуміло? Як це все працює? Хорошо, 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 хорошо. Тоді я не знаю. Можемо ще якісь теми розібрати, які попередньо вам були не дуже зрозумілі. Я думаю, все-таки треба повторити, як у вас значення вносити і зробити. Так, як подивився, всі дані записуються через масиви, виводимо ми з масиви. Це треба чути. Це було до нас задання? Ну так, то теж все. Попробуємо просто, я тобі скажу, в чому нас сложності. Кидай код, будемо розбиратися. Це код, що ти скидував. Ну, окей, так, але ти пробував робити, і в тебе не вийшло. Давай разом робити, поступіло, я можу говорити, в чому це. Хочеш тебе того разу не було, так? Зараз, секундочку, секундочку. Тейбл. Що не пам'ятаю, я вже десь його, напевно, робив. Треба було підписувати нормальні файли. Так, да, називайте змінні файли нормально, не так, як я. Щоб потім не мати такої мороки. Ну... Ага, от. Точно. Ну, от воно вже є. Але, роби не знову, як ти скинув, тому що ти скинув, потім тепер робив. Все. От так от. Це то, що я тільки що достав слаги. Зараз зайдемо в цей лог. Вау. Щось явно пішло не так. Там, да, там неправильно записаний. От. Окей.
IT добавили. Все, розкриваємо. Тепер удаляємо. Якщо в мене пустий файл, в мене видає ошибку. Пустий файл. Ну, а пустий чи його нема? Якщо не пустий. Ні, якщо він пустий, в мене теж нічого видає. Що означає пустий? Ну, немає інформації ніякої в ньому. А як ви зробили пустий файл? Відправляється, так. А наше? Треба так зробити. Дивись. А тепер дивись, що в мене в пустому файлі, який я стер. Який я стер через... Ти ж передаєш контент файла. Контент файла передаєш функції unserialize. Вона б мала стрічку перетворити в масив. Іменно. А пусту стрічку перетворювати вона не вміє. Ну добре, якщо ви вже такі хитрі, то давайте зробимо обробку для цього. Обробку для цього, так. Да. Беремо contents. І якщо... Я можу створити файл, бо зараз нічого не пишемо. Так не треба його створювати. А не треба створювати. Ми в коді написали. Ми ж в коді написали перевірку на те. То пишеш такий код, який я тільки що написав. Отримав результат файла. Провірив, чи вона є. Ну, тобто, якщо там буде порожня стрічка, то воно не зайде сюди, а просто присвоїть пустий масив. Якщо ж там не пуста стрічка, то воно попробує його unserializнути. От, якось так. А й то робимо текст 2, все, отак. А дай що таке input вопрос? Що таке оцей ID, що нічого? ID треба для лейбла, зараз покажу. Текст 2. Ой, блін. Зараз. Так. Тепер сліди за руками. Нажимаю на текст, на лейбл. І фокус переміщається на лейбл, який зв'язаний з ним. Нажимаю на лейбл, фокус переміщається на текст, на інпут, який з ним зв'язаний. От так це працює. Бачиш, тут неправильно лейбл стоїть? Типа в нього не той ID-шник, і воно фокусує на тобто так. От, того тут, мав би бути ось цей. Ну вони можуть, до речі, name і ID може бути різний. Просто не так легше. Відкриваємо далі. Стираємо цей лейбл, не потрібно. Да? Ну, чи цей. Ми без нього робили. Та яка різниця? Тепер в цій таблиці скопіруємо ці дані. Там де форма, щоб у нас було два, дві ячейки додаємо. Сюди. От в цій, так. Да. Ми будемо так, так. А це ж дві. Правильно. От тут скопіруємо. Це. Треба вдалити кнопки. А змітна буде неправильно. А чого вдалити кнопки? Ні, це правильно. Змітна буде неправильно. Так, якось. А індекс ми не міняємо, тільки раз індекс. Індекс – це індекс елемента в масиві. Індекс – це індекс елемента в масиві. У нас в кожному елементі є два поля. А індекс це от він з форіча отриманий. Так, відкриває щось. Ага, лейбл. Що ж? Відкрий браузер. І пробуй записати. Того, що ми не прописали отримання інформації. Піднімаємося в HTTP. І там, де update text. Я думаю, варто починати звідси. Ага, вся проблема в тому, що ти
написав два поля тут, текст і текст 2. А зробив, зробив тільки текст. Дивись, а я текст. Я написав от в цей дата, я оце за квадратні дужки. Тут дужку потім в кінці поставив кому. І прописав опять пост оцей, правильно, і текст 2. Отак. Так можна робити? Так. Це буде не асоціативний масив, і тоді мені, ну, який буде індекси мати цифрові, тоді мені отак треба до нього звертатися. Да, ну, у нас проблема в тому, що у нас в файліку вже записано, бачиш, що записаний елемент в масиві, який має один, ну, типу, там не масив всередині, там строчки, він нам все ламає. Того треба нажати remove. Видалити його, спробую додати ще раз. Зараз поглянемо ще раз. Ага, тут теж є ще промах. Ми не перевіряємо, чи текст 2 передали. Це теж треба перевіряти. Бо якщо його не буде, то ага, я можу... Тому що я пробував робити, але... Ні, воно буде працювати. Ні, звісно, буде працювати. Якщо я написав, добавив і, але я сет написав. Типу, от так? Так. А чого? А, ну, бо не завжди, наприклад. Зараз. Та не мало б бувати. А перший сет був? Так. Странно. Може щось, десь там дужками, наприклад. Так. Надіслати. Та-да! Тепер нам треба зробити, щоб воно обновлялося. Апдейт. Нам теж змінити значення. Дивимось, так. Ось у нас є два нейма. Можна як зробити? Можна зробити не два різних нейма, можна зробити один. Але от тако зробити. Зараз я вам поясню, що це буде. Так. Два. Два. Так, зараз. Тепер. Десь то в нас тут мав бути цей update текст. Є, нема. А, його нема. Фі. Тоді можна просто поки вивести пост і глянути, що в ньому. Print R. Ми, тут він називається update index. Я передаю. Update index і перевіряю, чи є update value. Там просто ключі не такі. Зараз. Ось суть в тому, що є два елементи, які назву мають один той самий name, але в кінці не йдуть квадратні дужечки. Якщо я нажимаю update, то в пості вони збираються в один масив. Можна як зробити? Можна навіть не так зробити, можна ось тут проставити ключі, наприклад. І тоді, зараз, тоді ці ключі будуть передані теж. Ось, тоді вже вони не 0 і 1, а 1 і 2. Тобто ті ключі, які я написав, ті й виводяться. Ну, я думаю, що тут краще написати 0 і 1, щоб строго так само, як тут. Як я вивели, таке і оновляю. Це те, що нам передавали їх нове значення. Ну, тут ось, у нас передається індекс. Ось він, update індекс. Ми перевіряємо, чи він є. Якщо він є, о, так, до речі, то це тут. Теж і все треба, я його забув. І крім цього. А що воно зараз буде, якщо так виведеться? Воно буде масив буде? Нічого воно виводити не буде. Виводити воно нічого не буде, воно навіть працювати не буде нормально. Бо тут в мене update текст, а тут в мене update value. Далі якась каже. Але це ще не все. Я не до того вів. Я веду до того, що в нас всередині масив. Ось тут. І бажано було б перевірити, чи всі елементи в ньому присутні. Розумієте? Бо я ж то міг передати update text на масив, міг передати строчку і поламати роботу всієї програми. Того варто ще додати перевірку на те, чи є елементи в масиві. Якщо їх два. Ну, як мінімум два. Це все, що нам поки треба. І вже тоді, якщо все хорошо, то update текст присвоюємо по індексу в масиві.
Ну, от то, що в нас отут, присвоїть в елемент в списку. І пробуємо. Не присвоїло. Не добре. Дивимося, що ж сталося не так. Передали. А, хі. Індекси неправильні. Я просто з попереднього разу відправляв форму, там був ще старий HTML, і там були старі індекси. Тепер ще раз. От бачите, перевірка якби помогла, врятувала від промаху. Ну і працює. Думайте. Можете зараз подумати. Що зробити? Щоб пошук. Пошук. У нас є кнопка. Ми цю функцію можемо зняти. Я роблю ще одну форму. Роблю її get. А нам ремонт нашу. Ну ладно. Все, уговорив. Так, що у нас тут remove text, і remove text у нас тут теж не треба. Все. Хитрий такий. Так. Search. Search text. Search text. Search. Подивись, що таке value? Value – це типа функція повна виконує? Ні, value – це значення, яке буде передане в post чи в get, коли буде відправлятися форма. А type – це? Це тип інпута. Це або кнопочка, або текстове поле, або там поле для пароля. І багато різних є. Так, я поки що подобавляю всяких даних, а ви подумайте, як ми пошук будемо робити. Дивіться, додається. Косяк на косякові. Все, я тупий юзер, я поламав вашу програму. Ну, от вона вводив пустих значень. Хорошо. Ну, я акцентую на цьому увагу, щоб ви це зробили. Це було. Плана зробила просто... Нам треба тепер... Да. Треба якихось букв понаписувати, щоб шукати можна було. Окей. Так. Окей. Відкриваю код. Так, тепер пишемо, відкриваємо цей PHP. Давай зразу попробуємо. Підемо з тої сторони, з якої воно мало виглядати. Ну, тобто, від користувача будемо йти. Користувач, ну, ми намалювали інтерфейс, поки що він нічого не робить, просто пробуємо ним користуватися. Пробуємо шукати там. Лол. Зробимо search. Все. Бачимо, що в get буде поле search text. Тут, відповідно, можна ним і зайнятися. Is set. Ти ж саме це хотів сказати. Типу, ти думав саме легке зробити, а мені оце на... Типу, давай навпаки. А то треба присвоїти змінні значення цього get. Що присвоювати? Присвоїмо значення оце от get і в кодах мішка все ж текст. Понятно. Хорошо. Тепер нам треба, щоб перевірити цю зміну, перевірити з тим, що ми маємо, з кожним іменем або фамілією. Там якась функція є. Я не знаю, як функція називається. Давай цей if... Стрепос? Ти маєш на увазі? Типу входження строчки в строчку? Через неї шукали. Ми через неї шукали. Но... Умову для чого? Ну, хорошо, умова if. Що писати? Спочатку ми не умову маємо писати. Так, тому що ми перебрали ці всі значення. Іменно. Нам треба написати якийсь цикл, який буде перебирати кожен елемент, а вже в циклі ми будемо робити умову, яка буде фільтрувати туди чи сюди. Пишемо через поріч. Ну, пишемо. Data. If data. Є функція, от, за яку Сережа сказав, стрепос. Вона приймає три аргументи.
вона приймає строчку, в якій будемо шукати, строчка, яку будемо шукати, і зміщення. Про зміщення поки можна забути. Поки для два обов'язкових аргументи, це строчка, в якій шукаємо, строчка, яку шукаємо. Якщо ми передамо їй, наприклад, стрічку там 1, 2, 3, 4, 5 і стрічку 2, 3, то вона видасть позицію другої стрічки в першій. Розумієте, що таке позиція одної стрічки? Тобто всі символи вони пронумеровані. 0, 1, 2, 3, 4. Він видасть тільки ті символи. Він видасть номер того символа, з якого починається оця підстрічка в цій стрічці. Один. Ні, номер. Тільки номер. Номер нас один. Хорошо. Давайте перевіримо. Та-дам! Ти був правий, один. Ну, бо індексування йде з нуля, так що один. Якщо я передам їй 123, то буде 0. А якщо я їй передам якусь фігню, якої нема, то буде false. False не виводиться. Вот. І якщо я, наприклад, такий собі шукаю, у нас що там буде? У нас є стрічка, яка називається там Lola. Lola. Я буду шукати слово Lola, то вона поверне 0. Ну, тобто, щось, ну, що не false. І в такому випадку цю стрічку пропускати можна. А якщо я, наприклад, замість там буде в тексті не Lola, а там оця от крикозябра, то там буде false. От різницю бачите, да? І відповідно тут буде у нас датум. Текст. Ну, бо поле в нас називається текст, по-моєму. Чи як воно там називається? А, ні. Воно в нас не називається ніяк. Ваня тут саботірував асоціативні масиви, і в нас звичайний масив. У нас масив, якому є два елементи, які мають індекси 0 і 1. А тут... Якщо оця от результат цієї функції не дорівнює false. Не дорівнює false. І як... Ага, і нам це для першої строчки. Ну, давайте поки, да. То. Або давайте так, якщо воно дорівнює false. І індекс зробимо. І будемо робити... Тобто, якщо ми в строчці не знайшли того, що шукали. Взагалі, там нічого такого нема. Навіть під строки такої немає, яку ми шукали. А, до речі, застосовно, якщо ми напишемо прям то точно такий самий текст, то воно видасть 0 теж. Ну, тобто, ну, бо правильно ж, підстрока. А тут ми будемо видаляти ті елементи з масива, які не відповідають умові. А це дата? Бо дата, бо масив. Це елемент масива, а це сам масив. Давайте спробуємо. Фільтрує. Ну, хорошо. А я такий хочу, а не фільтрую. А чого не фільтрую? Іменно. Тільки для першого елемента. Тільки для першої колонки. А то ми можемо зробити if, а цей or, додавати цей, значить, що проявляєш? Якщо перша строчка, в першій колонці не знайшли збігів, і, а не о, я про це й говорив. And. Не or. Ось так. Розумієте? І тут індекс. Так? Хорошо. Пробуємо. Шукає. Прекрасно. Поламались. А я нічого не передав просто. Тут? Якщо search текст, якщо він search текст, то це все відбувається. Якщо ні, то сюди в цей if ніхто заходити не буде. Відповідно, удаляти з масиву нічого ніхто не буде. В масиві будуть всі записи, які були. Та-дам! Все.
От так. Якось. Через не асерти. Ансет? Що? Асертативи. Можна зробити без циклу? Да. Я ж казав, що функцій для роботи з масивами є велика кількість. В тому числі є функція, яка називається ArrayFilter. Функція ArrayFilter. Вона приймає input, тобто масив, який будемо фільтрувати, і callback. Callback – це функція. Тобто функція, яка приймає функцію. Да, таке теж може бути. Зазвичай такі функції називаються функціями вищого порядку. Але так їх називати ніхто вас не заставляє. Просто функції. Що ж? Що ж ця функція має робити? Ця функція має перевіряти, чи елемент масива, сюди передається кожен раз елемент масиву, все працює рівно так само, як for each. Тільки результат цієї функції повинен бути або true, або false. Якщо true, то цей елемент масива лишається в масиві і вертається з функції. Якщо false, то не вертається, то його забирають. Ну, давайте я поки виведу, так, щоб не було зовсім страшно. Просто виведу. Ось, це всі виклики. Це кожен виклик функції знаменується от виводом цього елемента. Ну, все так само, як цикл, але треба повертати true. От якщо я в кінці виведу data, зараз. Щоб ви бачили, де дата виводиться. То дата порожній вже. Бо ми тут не вертали, ну, тобто ми тут не вертали нічого, а значить вертали false. А якщо ми вернемо true, то він нічого удаляти з масива не буде. Він лишить весь масив, як був. Тобто, по суті, нам треба оці умови, написати тут. Але умови трохи не такі. Тут, типу, тут була умова на видалення з масива, а тут умова буде на якби, затримування в масиві. Можна зробити отак. Можна зробити. Окей. Можна написати без іфа? Ні. Без оператора if. З функції треба повертати булеве значення. Або true, або false. Ну ладно, давайте напишемо з іфом. Хорошо. Ні, запишемо поки що з іфом, а далі я вам покажу, в чому справа. Так, тут маленька магія. Так. Так, тобто, якщо нульовий елемент, в нульовій колонці не знайшли цього тексту, і в цій не знайшли ніякого тексту, то тоді можна, напевно, вертати true. Ну, не true, а вертати false. Так? А в іншому випадку вертати true. Можна ж так написати? Зараз, хвилинку. Зараз. Його пре. Ось. Фільтр працює, бо я по одиничці фільтрую. Давайте ще раз нашу мило. От працює. Питання в тому, чи можна написати це без іфа. Дивіться, в чому мій посил до вас. Оце, що знаходиться в іфі, це що? Це умова. Умова – це булеве значення. Ну, логічне значення. Це або true, або false. Функція
хоче приймати теж або true, або false. То може просто взяти і його от сюди перемістити. Ну, воно ж true або false, і то true або false. Но проблема в тому, що воно зараз працює трошечки не так. Воно виводить всі, крім того, що ми передали. Тобто наша умова обернена до тої, яка нам би мала бути. Так треба надати на default. Оце. Оце от. Давайте провіримо. Оце от. Оце от працює. А тепер я вам покажу маленьку магію. Можна забрати цей знак оклику, але переписати умову. Було в алгебрі є таке правило, яке дозволяє забирати заперечення, міняючи всі внутрішні знаки навпаки. Тобто тут буде не дорівнює, і при тому and міняється на or. От, про що ти з самого початку і говорив, напевно. І працює це ідентично. І читати це так само можна. Якщо в першій строці щось знайшлось, то хорошо. Або в другій строці щось знайшлось, то хорошо. В іншому випадку будемо вертати false. Але в випадку, якщо там знайшли, або там знайшли. Поняли? Ні? Тобто, мій посил був в тому, що якщо вам треба вертати десь там true, false, то вам if писати ще додатково, обгортати цей return true чи return false не треба. Ну, бо це ж странно, як мінімум. Наш лишній оператор. Якщо вас просять повернути логічне значення, то повертайте логічне значення прямо на місці. Ніяких світів, іфів, нічого такого не треба. Ну, от так працює array value. А що я отут зробив? Зараз я вам поясню. Оця функція, вона живе в своєму уютному мірку і нічого не знає про те, що робиться вище або нижче. І, власне, вона і не знає про змінну search text, не знає, якщо їй про це не сказати. Вона знає тільки про свій аргумент, який їй array filter передає десь там всередині. А для того, щоб прокинути змінні ззовні в цю функцію, то ми використовуємо тут use. Типу ти їй кажеш, ей, подивись, там вище є змінна, ти можеш її використовувати. Ну, тобто, грубо кажучи, це прокидання аргументів, але це не аргументи. Це з верхнього скоупа змінні. От так. Так, це такий більш агресивний спосіб. Лишимо форіч. Хорошо. Що я ж хотів? Ага. Я ще хотів зробити всяких перевірок. Треба було б зробити всяких перевірок. Ага, отут. Так, давайте напишемо перевірочку, щоб я не міг вставляти порожні значення. Порожні значення не міг вставляти. Емпті просто. Можна просто вів передавати. Якщо пуста строчка передається вів, то вона еквівалентна false. А як тобі запрітити вводити пусте значення? Ще раз я не почув. Можна вводити пусте значення. Можна вводити тільки 1, 2, 3, ще 8. Пробіл це не пусте значення. Пробіл це сіло вже. Ну, як заборонити? Як ви можете заборонити не робити чогось, так? Да. Ніби не хочу, не ввожу. Ну, там ми власне про це і говоримо. Ми не будемо обробляти то ті випадки, в яких нам прийшлють пусті значення. Та й все? Ні, якщо ми не навчимо курсу, і все. Чекай. Предмет вивчення цього курсу що? PHP? На цій сторінці від PHP нема ні грами. Це HTML? HTML, CSS, може тут якийсь JavaScript написати, але PHP не виконується на клієнті ніяким чином. Забороняти щось вводити, випригувати там анімаціями, вікнами, перевертати сторінку до гори дригом, воно не вміє. Не може. І воно для цього не створене.
Можемо вивести помилку, сказати, ви не праві. Що означає запретити? Сюди. А ми зробимо так, що ти коли будеш вводити 1, 2, 3, вони очікуються. Ну, поняв? Це можна зробити, але це не PHP. Це не PHP. Місяць, чому PHP, і ти зараз таке питання задав. Це був удар нижче пояса. Я, от від кого? А від тебе я так. Так. Ріжеш без ножа. Окей. Ріжеш, то ріжеш. Давайте щось робити. А то ляса чи ти теж. Давайте їй ще помилку виводити. Бо то, що ми нічого не зробили, це нормально, але треба людям сказати, що вони не прийшли. Так, ми в цьому можемо, в цьому ІФІ, так. Після нього зробити, типу, якщо там не велика. Так? Чи ти хочеш знизу? Отут. Отут? ІФІ і сет, типу, знак округу і сет, так, типу, якщо немає. Ну, є empty, да. Так, а можна в ІФІ робити додавання, а в ELSE робити помилку? Яка різниця? Я ж говорив про те, якщо ми передаємо якесь значення, і воно є, воно не пуста стрічка, то воно буде як true. От в даному випадку, якщо я напишу там 1, 2, 3, то він прочитає цих 1, 2, 3, буде і цей if буде виконуватися. Тобто можна зробити отак, грубо кажучи, можна зробити отак. І тут, всередині. Тож я ж тобі ж кажу. If сам по собі, приймаючи стрічку, пробую її переводити в логічне значення. Якщо стрічка порожня, от прям нічого в ній нема, то вона false. Якщо в ній хоч щось є, вона true. От я до цього вів. Так якщо вона false, то вона типу не буде спрацювати. Ну, якщо false, то... Якщо false, то буде else. Тоді пишемо Так, хорошо. Треба. Є наш любимий червоний параграф. Так. Все, тепер. Якщо в нас навіть є ці елементи в пості, але вони порожні, то воно побаде в else і виведе цю помилочку. Пробуємо. Да? Не працює. От, якщо заб'єм значення, додадуть. Ну і таку саму перевірку треба буде зробити для апдейту, щоб він працював нормально. Ну, тобто... А десерчем робити? Не чую. Десерчем є перевірка. Ну, тут помилки як такої не може бути. Бо якщо я хочу всі побачити, то я просто нічого не шукаю. Тут, типу, ну, виводити помилку немає. А ні, та перевірку на пусту ми зробили. Але я кажу, що тут, else з помилкою. Коротше, зробив вам домашнє завдання. Не знаю. Можна тебе теж робити. Там були асоціативні масиви, просто там був name і surname, і все. Різниці іншої немає. Ну от, як так. Похоже, більше похоже. Там були дві строчки, там були ще ключики і значення. А все інше таке саме. Ну там може помилку, наприклад. Ні, взагалі того разу ми ще зробили кнопочку detail view.
кшавну кнопочку, яка відкривала на новій сторінці інформацію про один запис. І чого асоціативні масиви краще взяти, чим звичайні? Того, що ви одразу підписуєте значення. А тут йди пойми, що таке змінна під індексом 0? Ім'я, прізвище, чи може там назва любимої собачки. Ну, от воно якось зовсім не ок. Того асоціативні масиви в даному випадку краще за неасоціативні. І робіть з асоціативними, а не от так от. Можемо, до речі, переробити. Бо мені не подобається. Щоб Сережа сказав, що все як того разу. Воно не буде як того разу, але... Текст, і у нас що? Текст 2. Так. Так. І тут індекси. А тут можна отак писати. Тобто тут без кавичок. Бо вони вже так все в кавичках. Ну, тобто там немає потреби. Да. Текст 2. Так, дивимось. Мало бути порожньо. 1, 2. Надіслати. Працює. Дивимось всередину. Є. Прекрасно. Пробуємо редагувати. Редагується. Все. Ну і тут, відповідно, вже асоціативний масив записаний. Якось так. Ага. Так, ну, в мене, власне, все. Я хотів сьогодні вам показати сесії і ще раз повторити з файлами всі ці нюанси. В принципі, хто не мав задати, ви все догадали. Так. На попередньому задатті... Хто не мав задати... Там просто на попередньому знайді ще галерейка була, да. Зараз покажу. Там все інтересно було. Ми виводили з папки. Захищали путь. Ми розбирали функції, які займаються перебором файлів в папках. І, ну, тобто ми робили альбом, який виводив всі картинки з папки. Ну, там є картинки, він їх виводить. Відповідно, якщо там є ще підпапки, то він ті підпапки виводить, і можна було зайти в підпапку і там ще теж подивитися на картинку. Ну і там як, там половина уроку це все-таки було оце, що ми сьогодні робили, і половина оце з файлами гралися. Може, як то відомі, хто до вивіде, як він написати? Може, запишу якось окремо. І просто там більшість того, що я показував в контексті цієї галереї, воно не настільки поширене. Там от основний нюанс в тому, що різні шляхи бувають, ну, різні розділячі папок. І ще нюанс був з, що в шляхах можуть бути такі послідовності, як дві крапки. Послідовність в дві крапки означає, що треба перейти на папку вище. Тобто, якщо у вас є ось такий шлях, в якому написано там дві крапки, то зараз я все зроблю. Base.dir. Зробимо там br. Дай. І зробимо, є така функція, яка називається RealPass, яка вертає справжній шлях. Так, якщо він, звісно, є. Спробуємо. Ось. Якщо ми додаємо до шляху дві крапки, то воно автоматично виходить на траєкторію вище. Предыдущий. Да. Якщо я додам ще, то вийду ще вище. От. Да. Тобто, якщо у вас, ви, наприклад, знаходитеся в папці там dir1, наприклад. І вам треба добратися до файліка на log. То ви робите що? Ви робите, виходите назад на папку photos, в папці photos ще назад, в папку localhost, і в папці localhost вже звертаєтесь до файліка. От. І вся любов. Так.
Що? Що? Коли? Ну, треба провести ці астрологічні розрахунки. І там написано. Вихідний 31-го. Тобто... Тобто на наступній неділі в... Ні, другого не буде. Майте совість, дайте виспатися. Наступне заняття буде аж 9 числа. 9 січня. Да. Вже перегулявши всі свята, можна буде спокійно прийти і далі зайнятися об'єктно-орієнтованим програмуванням. А ви оце зробіть? Ні, от оце завдання, я того його якби підводив, цей міні-проект, до канікул, щоб був час посидіти, пописати. Завдання полягає в тому, що ви робите таку саму структуру, але робите своїми полями. Я кажу, там може бути товар, люди, якісь там котики, їжачки, будь-що. Щоб там було декілька полів, може там додасть теж собі ще одну сторінку. Якусь структуру даних там собі збираєте. Так само там робите фільтрування. Можете там, якщо там у вас якийсь магазин, то можете там кнопочки, там, які мінусують кількість, плюсують кількість. Хочу создати полуінтернет-магазин. Ну, каталог чогось. А чого вже вам захочеться? То, без проблем. Це всього лише... Потім сформуєш ціни, де лучше. В принципі,